У Тегерані терористи атакували урядові об'єкти. Щойно з'явилася новина, що в іранському парламенті підривав себе терорист-смертник. За інформацією агенції Reuters, загинули 7 людей, ще 4 нападники взяли в заручники. Раніше невідомі одночасно влаштували стрілянину біля стін парламенту і мавзолею імама Хомейні. Перший напад стався, коли депутати саме перебували на засіданні. У цей же час біля мавзолею Хомейні збройні автоматами злочинці почали стріляти по людях. Поліція, військові, які одразу прибули на місце події, затримали 2 терористів. Третій підірвав себе. Зараз поліція, служби безпеки знешкоджують вибухівку, закладену в мавзолеї.